Під час Страсного тижня, Великодня і усієї Світлої Седмиці померли гласно не поминають. Навіть відспівування в ці дні буває за особливим чином, адже Пасха Господня – це свято перемоги над смертю, дарування життя вічного усьому людству. Тож перші дні, коли починають звучати заупокійні молитви – це саме Радониця. Ця назва походить від слова «радість». Щоб порадіти перемозі над смертю разом із рідними та близькими, які вже відійшли у вічність, і прийнято звершувати відповідні богослужіння в храмах та відвідувати дорогі серцю могили. День поминовения наших усопших, особенно когда мы им говорим о том, что Христос воскрес, это один из самых важных дней, и поэтому подарок для наших усопших должен соответствовать этому дню. В этот день, я думаю, меньше всего наши усопшие нуждаются в том, чтобы мы на кладбище кушали. В этот день меньше всего наши усопшие нуждаются в пластмассовых веночках на могилах. Более того, я думаю, что наши усопшие не нуждаются вообще в цветах на могилах. Лучше, если бы эти деньги были потрачены на милостыню для бедных, розданы тем, кто нуждается в буханке хлеба и не может ее купить, потому что считает каждую гривну лишней она или не лишняя. Власне, поминальна трапеза і влаштовується як милостиня за наших померлих. Тих, кого на неї запрошують, просять за них молитися. А їжа, покладена на могилки, та спільні трапези рідні на цвинтарі, жодної користі спочилим не приносять. Ця традиція походить із язичницьких часів, коли на честь покійників влаштовували пишні тризни. Християни приходять на цвинтар з іншою метою – молитися. Священики служать над могилами панахиди, миряни читають заупокійні молитви. В так звану поминальну неділю можна прочитати і пасхальний канон. В этот день можно взять Библию евангелиста Иоанна Богослова, с 5 главы прочитать, например, 5, 6, 7, 8 главу для наших почивших. В этот день можно взять псалтырь и читать нашим усопшим. То есть поминовение наших усопших должно быть именно таким. Не тем, что мы приходим и кушаем на гробах. Не тем, что мы приходим и приносим цветы. А тем, что мы приносим и сообщаем им радость Слова Божия, которое воскресло на Пасху, которое воплотилось ради нас, стало плотью, жило среди нас, как говорил Иоанн Богослов, и было полно благодати и истины. Вот эту словесную радость мы можем и должны сообщать нашим почившим, и в этой радости и заключается истинное поминовение христианское. В історії Києво-Печерської лаври є надзвичайна оповідь про те, як преподобний Діонісій, спустившись в печери на Радоницю, вигукнув «Христос воскрес!» І святі отці, які там спочивають, відгукнулися словами «Воістину воскрес!». За християнським вченням цвинтар є місцем майбутнього воскресіння. І тільки від нашої християнської любові до покійних залежить, щоб зі звичаїв поминальних днів зникли наносні язичницькі традиції, а наші кладовища перетворилися на священні місця молитви.